Осінь – чудова пора для меланхолійного настрою, і, звичайно, падає листя? природа починає засипати, але ми всі розуміємо, що осінь супроводжується не лише таким чудовим мрійливим настроєм, а може супроводжуватись і депресіями. Саме про такі тяжкі стани будемо говорити з гостем, який вже є у нашій студії. А отож, Костянтин Хохолєв, завідувач психіатричним відділенням. Пане Костянтине, невже така чудова пора, коли справді. Треба радіти, виходити на вулицю, збирати листочки і все, що нам дарує природа, вона супроводжується такими негативними наслідками. Я не знаю, з чим це пов'язано, але трошки розкажіть, природа. Природа цього явища. Здравствуйте. У природи немає плохої погоди, нам це известно. звісно. Тим не мене, з приходом осені це утверждение не завжди звучить убедительно. Ветер, дождь, отсутствие солнышка зачастую становятся испытанием для, даже для самых жизнерадостных и жизнедеятельных людей. Есть понятие «сезонная депрессия» или «сезонное аффективное расстройство». Это состояние действительно начинается чаще всего осенью и связано с нарушением обмена веществ в организме. Прежде всего это серотонин и мелатонин, гормоны, которые делают наше настроение. А нарушается их обмен, собственно говоря, почему? Потому что идет укорочение светового дня, Идет снижение поступления витаминов, микроэлементов, меняется температура, организм перестраивается на режим выживания в холоде. Вот сейчас наше самое любимое время, когда зачастую на улице теплее, чем в помещении. Вот. Витамины, микроэлементы, перестановка, перевод часов туда-сюда. Это ä, все способствует того, тому, что возникает вот это вот состояние, которое называется сезонное аффективное расстройство. Mm -hmm. Так, справді кажуть, от харчування, але ж ми за літо набралися достатньо вітамінів. Ми нібито повинні бути витривалими і е, готові. Це ж не зима, не весна. Це коли зовсім вже в людини менше стає усього. Так, а тут поки що нібито осінь, але все одно е, все, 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 одно все, все равно це не вистачає е, Вспомніть е, е, кругосвітне путешествие в давні времена. Сколько бо моряки не наїдали вітамінів, А це. Снига викашувала целе кораблі. Угу. Ну так вони просто ж були в морі, їм там справді не було чого. І вот, здесь те саме. опять-таки, не, не вітамінами єдиними. Це угу. просто один із факторів. Угу. Але ж є люди витривалі. Кому може і сонце. Бути сонця буде бути менше, і взагалі їм Без, нічого їм не буде. Безусловно, у кожного чоловіка є свій запас прочності, і це э, нормальна історія, хтось переносить міжсезонь спокійно, нормально і красиво для людей, у кого запас у запас прочності э, менше, це становиться питанням для психіки. дійсно. Угу. А можна якось можливо себе підготувати? Що я маю на увазі? Ну, можливо, навчі. Як то кажуть, то в сто люди переживають менше, їм простіше жити. А от люди такої тонкої організації вони багато хвилюються. У них є можливо і добре, що вони такі, бо інакше вони б не створювали чогось такого особливого. Але вони мабуть частіше страждають психічними розладами Безусловно, так і відповідь заключена в самому питанні. Работа над собою самосовершенствовання, само, развитие, активная как это ни смешно звучит в наши ковидные времена: активная социальная жизнь, общение, увлечение, развлечение. Хобі. Чим більше е, голова зайнята чимось приємним, тим менше в неї місця для депресивних мислень. Ага, ось так. Треба себе чимось Конечно. постійно займати, так? правильно? А, а скажіть, от, якщо, наприклад, людина е, нібито зайнята, в неї багато часу йде вих... на те, щоб працювати чи там щось робити, е, їй просто ніколи буде е, не знаю, там, приходити до тяжких депресивних станів. І як буде видно, що в людини є вже проблема, і ось на неї треба звертати увагу? Смотрите, ми здесь должны розділити поняття сезонне афективне розстройство или сезонна депресія і депресивне розстройство. Сезонная депресія не є заболеванием. цього діагнозу нет в міжнародній класифікації болезней. Тобто, это в принципе нормальная реакция психики. Угу. Ну, трошки можно поддепрессувать и все это завершится. Ну, так? ну конечно, кто-то угу. э, потерял кошелек и будет э, рыдать месяц, угу. а кто-то через два дня организует мышление, поймет, как он сможет выкрутиться из этой ситуации и пойдет жить дальше. Это все варианты нормы. Угу, Это не угу. надо лечить. так ну а як тоді все одно я розумію, але той, хто місяць плаче, його може заспокоювати треба. Вот, так? вот, вот. Якщо чоловік місяць плаче, то это уже э, пахнет депрессивным расстройством в контексте заболевания. Mm -hmm. В принципе, э, по критериям международной классификации болезней, если в течение более чем двух недель у человека Плохое настроение, снижение двигательной активности, снижение э, ментальної активности и продуктивности. Если его посещают э, плохие мысли, если он отмечает, что он перестал получать удовольствие от того, от чего он ранее получал удовольствие, ангедония называется, если подобная история э, продолжается больше двух недель, то э, нужно до, заподозрить депрессивное расстройство и обратиться к врачу. От, ви знаєте, пане Костянтин, от ви зараз сказали. Я думаю, багато людей можуть зараз перерахувати своїх рідних та близьких, можливо знайомих, так. І подумати, чи може в когось таки цей стан затягнувся і треба щось робити. Чи можна якимись звичними засобами, поки ще не звертатися до лікаря? Ну, можливо, не знаю там якісь приємні речі собі робити. Можливо, там виходити частіше на вулицю, але ж цю людину, мабуть, не затягнеш, не витягнеш нікуди. так? Ну, от як, як звертати увагу і як своїми власними зусиллями допомогти комусь, а можливо, і собі? Академічний відповідь – звернутися до лікаря. Потому что да, возможно, это затянувшаяся грусть. Возможно. И э, мы будем рядом с этим человеком, э, мы э, покажем ему, что э, он нужен, мы не будем его оставлять, мы будем его вытаскивать на улицу, развлекать, э, тормошить. Э, и он выйдет из этого состояния, и все будет прекрасно. А если это запущен биохимический цикл депрессии? если когда мы пойдем на работу этот человек совершит непоправимое Скажи. как нам с этим жить а на, у нас простите в мире каждые 30-40 секунд совершается завершенный суицид то есть можно просто представить и прикинуть сколько людей свели счеты с жизнью пока мы с вами здесь мило беседуем. Це просто жах. А от скажіть, будь ласка, скільки в нашій області таких випадків і якою є статистика, чи стало їх більше на сьогоднішній день? Не можу вам сказати по області точну цифру, но традиційно наша Дніпропетровська область по кількості суїцидів знаходиться вище середнього. Угу. Найбільше калічество суїцидів в індустріально розвитих областях. наименьшее в аграрных областях, скажем так, меньше всего на западной Украине, больше всего на восточной Украине. А чему, с чем связано? Это связано вот с какой историей. Мы знаем, что именно на западная Украина является наиболее религиозной угу. в нашей стране. Соответственно, отношение религии к суицидам нам всем известно. Uh -huh. С другой стороны, жители восточной Украины, они живут в очень плотном, индустриальном, урбанизированном обществе. Это каменные джунгли, где ты офис-менеджер, где ты офисный планктон, и ты винтик в большом механизме, и никому ты не нужен. Uh -huh. Uh -huh. Вот это вот разобщенность. Тобто там можуть люди. Ну по-перше, не можна так. Це чітка заборона на суїцид. А друге, це вони можуть до когось прийти в гості, можливо, поспілкуватися. Конечно, Ось це, конечно, це конечно, все впливає. Конечно. А якщо от кажуть справді, що не треба розраховувати на подруг, тому що якщо складна ситуація, то треба вирішувати вже професійно, тому що подруги не завжди можуть правильно ну подруги, друзі скажімо абсолютно так. Справедливо, угу. абсолютно справедливо, Абсолютно справедливо. дружеська участь. Крайне необходимо, крайне важно для депрессивного человека, но самым лучшим дружеским участием будет именно уговорить человека обратиться к специалисту. Потому что понятно, что сельская повитуха может прекрасно принять роды. Угу. А можете не прийняти. Ну так, так, так. Може допомогти, а може і ні, да. звісно, справді. Але ж суїцидальні накли. От кому вони більш притаманні? Чи є люди, в яких є вже одразу видно, що в них є така схильність, а є люди, які ніколи цього не зроблять, так? А є люди, які можливо це зробити? Ну а от відчув стандартної фрази нікогда не говори ніколи». Ага, та тобто це може вот, бути будь. Вы это это сказать, может так? быть э, с кем угодно, э, вот э, с, э, потому что у каждого максимально здорового, стойкого, жизнерадостного, пробивного человека все равно у него есть какая-то болевая точка, которую тронь и все рассыпется как карточный домик. Но будем говорить так: э, суицидальные э, мысли, э, по статистике. Приходили к 85% людей, страдающих депрессивным расстройством. Угу. Это группа риска номер один. Угу. Естественно, это люди, перенесшие какие-то жизненные катаклизмы. Есть во Всемирной организации шкала психотравмирующих ситуаций. Так, от там на самих перших позиціях стоять такі собиття, як утрата родного і близького, Угу. і сміна роботи. Тобто, потенціально все група риска. Ну насправді <распорядок> це можна сказати, що це майже всі люди, тому що хтось та втрачав. І хтось, звичайно, що й роботу втрачав, і близьких загалі. Тобто нам нам треба якимось чином готуватися і робити нашу психіку стійкою. Розуміється. так як це зробити, пане Костянтине? Чи можете ви дати рекомендації? Можливо, я звичайно розумію, що треба йти до лікаря, треба спілкуватися і щось робити, і це індивідуально. Але можливо є якісь загальні такі рекомендації, які зробивши людина, все одно буде трошки краще себе почувати. Можливо, ми зараз для здорових людей більше. Так, э, без, безусловно. И я сейчас не скажу ничего нового. Я все это уже э, проговорил. Вот э, беда нашего времени – это социальная отгороженность. Дом, работа, работа, дом. Все. Разговаривайте друг с другом. Гуляйте э, вот этими вот прекрасными осенними деньками. Бросайтесь листьями, вдыхайте этот э, аромат, общайтесь. Вспомните, что э, существуют не только э, гаджеты в кармане, что существует не только YouTube, а еще и живое человеческое общение, хобби, вышивание, собирание коллекций танцы, это все мелочи, но из этих мелочей складывается наша психологическая стойкость, потому что никто не знает, что нам уготовано завтра. Никто не может предположить, какое испытание выпадет тебе завтра, послезавтра и так далее. Ты должен быть к этому готов, тем более, что ну, мы прекрасно знаем, что мы живем в ситуации, когда уровень социального напряжения зашкаливает. Экономические потрясения, политические потрясения, боевые действия, ковидная история, которая поломала очень многим все привычные уклады и стереотипы. Звичайно, пане Костянтине, це справді те, що ви сказали, просто ну треба не просто прислухатись, треба робити. Як то кажуть, от вам лікар сказав, треба йти йти і виконувати. Але ж якщо, наприклад, у вашій родині чи там серед ваших близьких є люди, які вже мають ось такі суїцидальні нахили, вони вже вам говорять. Mm -hmm. І дають натяки на те, що ну не дай боже щось може статися. А як тоді, як реагувати? Чим не налякати цю людину, mm -hmm. що ні в якому разі не можна робити, і, і як вести себе, аби ця людина не втратила найціннішого, не втратила життя? Ну а, начнем а, з того, що чого делать категорічески нельзя. Самое плохое, что можно сказать человеку, находящемуся в депрессивном состоянии, или если ты подозреваешь, что он склонен к суициду, самое плохое, что можно сделать, это сказать: возьми себя в руки. Это сказать, ты все себе придумал, у тебя все хорошо, возьми себя в руки и все наладится. То есть мы таким чином говорим, что мы ничего говорим... не варта твоя проблема. Ну таким, так бы говорить. Абсолютно угу. правильно. Твоя проблема ничего не стоит. Я тебя не понимаю. Угу, угу. На самом деле, если вот э, не углубляться в научные и биохимические дебри, то э, депрессия это Давайте я так образно э, скажу, что это вот то состояние, когда механизм взять себя в руки поломался. Угу. Ну, звичайно, иначе бы иначе не было ничего. Абсолютно звичано. справедливо, абсолютно справедливо. То есть мы не говорим э, никогда э, «возьми себя в руки». Что важно? Быть рядом. Быть рядом с одной стороны, но э, не быть навязчивым с другой стороны. Можно, спроси, можно спросить, даже спросить у человека, как ты хочешь? Ты хочешь побыть один или я могу остаться рядом? Я тебе не буду мешать, я просто рядом посижу, почитаю, принесу э, чай. А якщо вас виганяють, якщо на вас накидаються, якщо там, ну це ж може бути справді різна ситуація, може в людини вже справді готовність і вона ну, а, ес, нічого не е, готовність, якщо людина проявляє агресію к окружающим или к себе, угу. то это простите у нас задекларировано даже в основном законе нашего государства, что человек. Человеческая жизнь является наивысшей ценностью. Поэтому здесь уже никто никого не спрашивает: 103. Так, треба Да, нужно э, вызывать скорую помощь и спасать человеческую жизнь. С остальными вопросами будем разбираться потом. Ось, бачите, пане Костянтине, насправді, мабуть, у вашій практиці часто зустрічаються в такі випадки, ви знаєте, як правильно це робити. А подеколи кажуть, що навпаки, якщо в людини вже є, ну це ж справді треба побачити mm -hmm. маніпуляцію, і треба зрозуміти, що це маніпуляція. і Треба бути спеціалістом. Буває таке, що люди маніпулюють. Безусловно, буває і буває ета, і в, в більшості случаїв ета подразкова історія. Mm -hmm. Или история человека с зависимостью. Ну если по-простому, э, дай денег на бутылку или повешусь. Ну угу, так, так, понял. Угу. Э, распознать манипуляцию не всегда легко, но можно. Но опять-таки, любая манипуляция может закончиться фатально. Потому что человек может э, демонстративно э, взять ножик, чтобы нанести себе легенькие порезы, но промазать. Человек может э, стать на табуреточку и накинуть себе петлю, потому что не дают на бутылку. Но он может поскользнуться. И я встречал э, такие истории, в том числе и в своей практике. Ну тоді справді треба лише до фахівців, і треба дуже бути уважним, обережним, звичайно, слідкувати за своїми рідними та близькими, не допускати до таких ситуацій. Так і, пане Костянтине, просто ну неймовірна вдячність, що ви стільки сьогодні дуже доступно всього розповіли. І я так сподіваюся, що нашим глядачам це дуже буде корисно розпізнавати, що біля вас розпізнавати, що з вами, розуміти, що зараз справді чудова пора, і треба насолоджуватись, треба жити. Повноцінно повним життям ні в якому разі не можна нехтувати тим, що відбувається з вашими близькими, і звертати увагу на їхні прояви. Може бути все, що завгодно, От так, як сказав сьогодні чудовий лікар пан Константин. Я так думаю, що ми всі до нього прислухаємося і просто будемо жити, будемо радіти кожному дню, тому що така чудова пора зараз. І треба справді розуміти, що життя таке коротке, тому насолоджуємось і все буде добре. Не перемикайтесь, ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин. Дякую вам, Дякую.